понятно вообще, как они ездят. Для женщин это нормально, можно и лечь нормально. И... Я думаю, це добра ініціатива, що можна такі вагони робити, тому що, ну, буває таке, що дійсно багато чоловіків в одному купе, і одна жінка, чи дівчина, їй тяжко якось в цьому колективі бути. Так що я думаю, що, ну, це можна зробити і на прогноз, ну, це робити треба, треба робити. А чуть дітей би сразу б ініціатива дуже неплоха була. Жінок і дітей, і все. А мужиков вообще не пускать? Думаю, набагато підвищиться рівень безпеки жіночої. І, ну, знаючи, скільки було випадків, навіть просто не те, що такого невербального насилля, а й вербального, то жінкам це тільки піде на користь. Багато, звичайно, я бачила чоловіків, шуткували з приводу цього, можна і нам. Але знаючи рівень небезпеки в вагонах, то так. Але дуже жаль, що «Укрзалізниця» нічого не робить для, наприклад, для мам, які везуть дітей таких маленьких, наприклад, як в мене. Тобто навіть непеленального столика, нічого елементарного немає для них. Я сам бувший железнодорожник. Ви знаєте, правильне рішення. Чоловіки дуже себе по-хамськи ведуть у поїздах. Особливо, коли їдуть молоді дівчата, студенти. Я думаю, тільки на користь буде. Жінки є жінки, розумієте, тим більше діти. Треба за них заботитися і як можна умови краще їм предоставляти.